Зібрання на Банковій. Президент скликав чергове засідання Радбезу. Про що йшлося і чи є гучні рішення? Закриті ринки та обмежений проїзд у транспорті. Херсонщина почервоніла. Яка ситуація в регіоні і які ще області на порозі локдауну? Безлади та стрілянина в Бейруті. У Лівані снайпери відкрили вогонь по мітингарях. Скільки жертв та поранених і чому країну охопили протести? Балта вже в порту. До Одеси вночі повернувся пошкоджений військовий корабель. Чи залатали пробоїну та коли судно вийде в море знову? Затоплені будинки, повалені дерева та сотні дзвінків екстреним службам. Сильні зливи накоїли лиха в Греції. Як триває рятувальна операція і в яку суму влада оцінила збитки? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю. Почервоніла, червонітиме і ще. Із понеділка 4 області – Запорізька, Одеська, Донецька та Дніпропетровська – переходять у червону зону. А на Херсонщині локдаун почався вже сьогодні. Це значить, що в регіоні закриті ресторани та торгово-розважальні центри, спортзали, непродовольчі магазини, школи та вищі. А на вулиці вийшли протиковідні патрулі, які ловлять порушників. Словом, уперед у минуле. На Херсонщині повернулися реалії квітня, коли країна була на суворому карантині. Але є і відмінності. Квитком у звичне, тобто необмежене життя, може бути ковід-сертифікат. Тож, як минув перший день локдауну для херсонців, бачила Марина Михайловська. Почервоніли і бігом на щеплення. У Херсоні вакцинальний бум. Черги захочих зробити укол шикуються довжелезні. У телеграм-каналі люди навіть пишуть, добійок доходить. У поліклініках, пунктах вакцинації, торгово-розважальних центрах люди стоять із ранку до ночі. І тут не йдеться про дотримання соціальної дистанції. У деяких навіть на обличчях масок немає. І тут, поки стоїш в чергу, і дуба даш, якщо чесно. Ну, беспокоюся здоров'я. Потому что вирус это не так просто. Вы видите, какие очереди у нас сегодня. Людей очень много, желающих получить вакцинацию, кто первую, кто вторую. Нагрузка очень большая, доктора не успевают. Від сьогодні у місті діє суворий режим карантину. Розважальні заклади, кафе, ресторани, спортклуби та непродовольчі магазини – під табу. Виняток із правил, якщо весь персонал і всі відвідувачі вакциновані і мають зелений сертифікат. І в цій ситуації, кажуть підприємці, якщо зі співробітниками питання вирішити можна, то з клієнтами справжня біда. Як перевірити у того, хто к нам приходить, вакцинований чи ні, ні? Ми не знаємо. Прийдя ко мені з бумажечки, навіть з жовтої, я не могу определить, вы Иванова Надежда Степановна или вы Перепелкина Татьяна Михайловна. Таких проблем не мають аптеки, банки та продовольчі магазини. Вони працюють без змін. Ці магазини, якщо такої продукції більше 80%, вони працюють в штатному режимі. От, і ну, потрібно дотримання карантинних вимог, 100% вакцинації для таких магазинів відвідування ну, не вимагається. У громадському транспорті пасажири мають тільки сидіти, їхати стоячи заборонено. І всі без винятку повинні бути в масках. Херсонці тепер побоюються, що добратися їм до роботи стане проблемою. Ребус проїжджає, не пускає народу. Утром теж транспорт ну, плохо ходить. Нелегко працювати в червоних умовах і самим водіям. Простежити за всіма пасажирами просто не встигають. Большинство, я їм делаю замечання, оденьте маску, ну я просто не собака гавкать. Ну не всі без масок їздять, як і їздили. Обійти карантинні вимоги вже намагаються окремі перевізники. У місті різко побільшало маршруток із тонованими вікнами. Утім, у міськраді попереджають. Тих, хто гратиметься з карантинними вимогами, каратимуть. Ковід-патрулі вже взялися за роботу. Доброго дня. Зараз у нас є карантинні вимоги. В громадському транспорті одягаємо маску. Відповідно до постанови Кабінету міністрів і Кодексу України про адміністративне правопорушення, всі маски, шановні, будь ласка, одягніть.
Результат першого дня – майже 2,5 десятка штрафів, 15 постанов за відмову носити маски та майже 10 адмінпротоколів на підприємців, які працювали без сертифікатів. Тим часом у лікарнях Херсона ковідні відділення заповнені на 95%. Уже поставили додаткові ліжка у шпиталі ветеранів. Пацієнтів готуються возити навіть у районні лікарні. Ми стараємось працювати так, щоб вивільняти ліжка для тих пацієнтів, яким вкрай потрібна госпіталізація, але такої великої достатньої кількості вільних ліжок немає ні в нашій лікарні, ні, як я знаю, у моїх колег в інших лікарнях. Хворі цієї хвилі, кажуть медики, більш важкі і швидко переходять у нестабільний стан. І чи не найсерйозніша складність – загроза нестачі кисню в лікарнях та медиків. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсон. Якщо ж подивитися на загальну картину по Україні, то вона наступна. І з сьогоднішнього дня 17 регіонів стали помаранчевими, хоча ковідна динаміка трохи пішла на спад. Принаймні, за минулу добу маємо неповні 14 тисяч інфікувань. Напередодні було більше. Але причиною цього може бути вихідний. Найбільше нових випадків корони виявили у Дніпропетровській та Запорізькій областях. І нагадаю, саме вони з понеділка переходять у червону зону. Уникнути почервоніння всієї країни допоможе вакцинація, говорять у МОЗ. І вже анонсують розширення списку професій, для кого вона стане обов'язковою. Зараз щепитися повинні вчителі та чиновники, інакше їх усуватимуть від роботи без збереження зарплати. Адже вскоро в цьому списку, в цьому переліку з'являться соціальні працівники, комунальники та листоноші. Про це заявив міністр охорони здоров'я. За словами Віктора Ляшка, список розширять за 10 днів. У Мінохорони здоров'я кажуть, Європейський суд із прав людини цього року підтвердив, що обов'язкова вакцинація є законною і не порушує свобод. Зрештою, це підтверджує європейський досвід. Від сьогодні в Італії абсолютно всі працівники повинні мати при собі паспорти здоров'я чи так звані зелені перепустки. Цей документ засвідчує вакцинацію, одужання чи негативний тест на коронавірус. Італійські ЗМІ пишуть, що нові вимоги торкнуться більш як 20 мільйонів людей. А компанії, які вирішать не перевіряти своїх працівників на наявність паспорта здоров'я, штрафуватимуть. Але не всі згодні з таким рішенням уряду. І в кількох містах Італії, зокрема у Римі, люди вийшли на акції протесту. Що вже є і що ще треба? Володимир Зеленський побував у Маріуполі та в селі Шульгинка на Луганщині, аби перевірити інфраструктурні зміни. У Маріуполі президенту показали реконструйовану в рамках великого будівництва школу, а на Луганщині – нове село. Це пілотний проєкт. Він передбачає, що в громаді створюють центр адміністративних послуг. У Шульгинці його створили на місці старого клубу. Тепер там є і пошта, і аптека, і магазини, і дитячі майданчики, і навіть відділення поліції та кінотеатр. Такі інфраструктурні проєкти хочуть створювати і в інших селах. Перший початок реалізації великої і важливої реформи для України. Як мені здається, рік тому ми проїхав Україною, побачили, в якому стані знаходяться саме наші села, селища, чого там немає. Ну, простіше сказати, що там є. Ми побачимо плюси і мінуси через деякий термін, коли люди будуть користуватися цією інфраструктурою. Побачимо, чого не вистачає. Будемо приймати рішення щодо будівництва таких ЦНАПів, таких майданчиків в цілому в 1060 громадах. Щасливі, що діти щасливі, і люди, в принципі, всі посміхаються. На передові обстріли, причому ворог застосовує заборонені калібри. Біля Золотого противник відкривав вогонь з мінометів та протитанкових ракетних комплексів. А неподалік Авдіївки в хід йшли гранатомети. Тож, як жив фронт сьогодні? Зараз там працює наш військовий кореспондент Станіслав Кухарчук. Його репортаж далі. Ось така вона ранкова тиша над Луганщиною. Її розривають тільки кроки військових в окопах. Птахів тут майже не чути, адже це лінія фронту. Обережно ми просуваємось до наших позицій. Ось з настанням осені на Донбасі стали непрохідними не тільки дороги, а й окопи. Аби не от такі
піддони тут, в траншеях, було б вкрай скрутно. На будь-який шурхіт зі сторони противника українські солдати реагують миттєво. Ледве заступивши на пост, Роман одразу хапається за кулемет. Роман на фронті з 17-го року. Каже, відтоді інтенсивність боїв значно знизилась. Помітно, що ворог потроху видихається. Вже видно і відчувається, що вони, ну, можливо, тут їм вже надоїло воювати. Так у себе дуже поводять. Переважно, коли відбуваються якісь певні стички між нами і ними, це або йде таким чином, що вони вже просто надразюють нас пару днів, і відповідно нам вже йде команда дати відповідь, вогонь у відповідь. Або відповідно, коли вони вже просто, ну, відчуваються, що нагліють. Та хлопець впевнений, це не привід для святкувань. Ворог ще від початку війни діє підступно і прораховує кожен свій крок. Розвідка наших позицій тут проводиться мало не щодня. Днями поблизу Золотого бійці затримали одного з ворожих розвідників, який випадково зайшов на позиції. Групи ДРГ працюють тут постійно, так як тут ландшафт місцевості дозволяє. Так же само і позволяє то, що тут дуже багато кустів, посадок, і це дозволяє, ще і трава стоїть. А це вже Донеччина, Маріупольський військовий госпіталь. Військові не покладають рук навіть в тилу. Ці спеціалізовані ліжка та медичні меблі сюди привезли в рамках проєкту командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва. Допомога «Схід». Гуманітарну допомогу надала Франція. Привезти її допомогли українські перевізники. Таким обладнанням, каже командувач, мають забезпечити і військові, і цивільні заклади на території Луганської та Донецької областей. Перш за все, ми намагаємося допомогти мешканцям нашої країни, які подолали безліч випробувань та мають непрості історії. Сподіваюсь, що нашими добрими вчинками ми повертаємо їм відчуття безпеки та даємо впевненість у майбутньому. Тільки протягом цього року в рамках проєкту «Допомога Схід» Франція передала 70 тонн вантажів медичного призначення. Ними вже забезпечили 25 лікувальних закладів в зоні ООС. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донеччина. Щасливий порятунок «Балти». Пошкоджений військовий корабель ВМС повернули в Одесу. Зараз «Балта» вже стоїть у порту, але цьому передувало 2 доби рятувальної операції. Під час шторму корабель отримав пробоїну, затопило 2 відсіки. На допомогу екіпажу відрядили 8 кораблів та авіацію. Зрештою «Балту» відбуксували до берега. Як усе було, дивіться далі. Зараз «Балта» вже у своєму постійному місці дислокації на базі ВМС у Одесі. Як саме корабель отримав пробоїну в Чорному морі, військові не розповідають. Ймовірно, це сталося під час потужного шторму. Судно намагалися пришвартувати до причалу острова Зміїний. Це за 120 кілометрів від Одеси. Тоді корпус і пошкодився. Вода затопила 2 відсіки корабля, довелося терміново її відкачувати. Завдяки вмілим діям екіпажу вдалося локалізувати аварію та не допустити подальшого затоплення відсіків аварійного об'єкту. Надати допомогу на місце прибули прикордонники, працівники ДСНС, катери морської пошуково-рятувальної служби та головне рятувальне судно «Сапфір». Вітер південно-західний був стабільний 12-14 метрів на секунду з поривами 15-16. Трьохметрові хвилі, і на цих хвилях аварійне судно віддало якір. І екіпаж мужньо боровся за життєдіяльність свого судна. У військово-морських силах зазначили, із 45 членів екіпажу «Балти» ніхто не постраждав. А до порту Одеси пошкоджений корабель прибуксувало рятувальне судно «Сапфір». Нашими пошуково-рятувальними катерами на складних погодних умовах було здійснено евакуацію 39 осіб з аварійного судна. Вони були доставлені в гирло річки Дунай. Корабель буде відновлено в найкоротші терміни, після чого він зможе надалі виконувати завдання за призначенням у складі військово-морських сил Збройних сил України. Що саме робила «Балта» біля Зміїного, достеменно невідомо. У ВМС коротко кажуть, корабель виконував завдання за призначенням. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
7 машин пошкодила вибухом невідомого предмета на Дніпропетровщині. Рвонуло в дворі однієї з багатоповерхівок у місті Новомосковськ. Предмет здетонував біля припаркованих автомобілів. Ніхто не постраждав. У поліції розглядають кілька версій, зокрема, незаконне поводження зі зброєю та хуліганство. Під час огляду прилеглої території виявлені фрагменти від гранати, які вилучені та направлені для проведення вибухотехнічної експертизи. Відомості за даним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. ДТП з 4 загиблими на Закарпатті. Аварія сталася о 4-й ранку в селі Великі Лучки. Легковик Рено на швидкості влетів в евакуатор, який саме завантажував іншу машину, що врізалася в електроопору. Працював там наряд швидкого реагування і слідчо-оперативна група, тож вони кинулися на допомогу постраждалим у новій аварії. Але одразу після зіткнення Рено спалахнув, і всі люди в салоні загинули. Водія евакуатора з численними травмами доправили в лікарню. Пізніше стало відомо, що за кермом згорілої автівки був поліцейський, а пасажирами – прикордонник та дві дівчини 17 та 18 років. Бійня у Бейруті. Ліванська влада дозволила військовим стріляти на ураження по озброєних людях після того, як напередодні невідомі відкрили вогонь по маніфестаціях Хезболи. Жертвами перестрілки стали щонайменше 6 людей, ще 30 поранені. Чому мітингували люди і хто стріляв? Про це у сюжеті Владислава Політа. Обстріляні автівки, вибиті шибки та купа використаних набоїв просто на дорозі. Так у ліванській столиці, Бейруті, оговтуються після стрілянини під час акції протесту, що відбулася напередодні. Сотні людей вийшли на мітинг проти тамтешнього судді Тарека Бітара. Зокрема, вимагали його відставки. Учасники акції розповідають, незадоволені, як розслідують справу про торішній вибух селітри в порту Бейрута. А самого Бітара вважають упередженим суддею. Ми вийшли на протест, щоб закликати до прозорого, чесного і справедливого розслідування, яке б здійснив незалежний орган. Ми не хочемо, щоб від нас приховували правду. Організували мітинг представники шиїцьких рухів Хезболи й Амалю. На їхню думку, суддя хоче зробити винним у вибуху колишній кабінет міністрів, який саме ці два угруповання підтримують. Натомість чинний прем'єр-міністр Лівану Наджіб Мікаті закликав шиїтів до спокою та попросив, цитую, не втягувати країну в насильство. Також він додав, теж зацікавлений у чесному розслідуванні справи про вибух у порту. Наша мета – розслідувати справу, отримати висновок. Ми повинні співпрацювати з усіма сторонами. А ліванці мають бути єдиними, бо всі хочуть досягти якогось результату. І доки прем'єр закликав до миру, в самому центрі Бейрута сталася стрілянина. Невідомі з автоматів і важкого озброєння вели безперервний вогонь. Згодом туди прибули армійці й, оточивши територію, почали прочісувати райони в пошуках стрільців. Приїхали й медики і почали вивозити поранених до найближчих лікарень. До нас привезли дуже багато поранених. Когось доставили вже мертвим. Ми бачили людей із кулями в голові, серці і тулубі. Я почув постріли зовсім поряд і, звичайно, кинувся ховатися. Було страшно, здавалося, кулі пролітають зовсім близько. Коли все закінчилося, ми вийшли. Я оглянув свої магазини, нарахував збитків на 100 тисяч доларів. Однак ніхто ж не відшкодує мені їх ні грошима, ні товаром. Військовим таки вдалося затримати потенційних стрільців, зокрема 9 громадян Сирії. Водночас про мотиви збройного нападу наразі не повідомляють. А нині Бейрут досі оточений загонами силовиків. Інцидент, через який напередодні протестували, стався торік у вересні. У порту Бейрута пролунав потужний вибух. За офіційною версією, під час зварювальних робіт там здетонувало близько 2,5 тисячі тонн селітри. Тоді загинуло понад 220 людей, тисячі зазнали поранень. Хвиля від вибуху була такої сили, що пошкодила не лише тисячі будинків і автівок у самому Бейруті, а й дійшла до столиці Кіпру Нікосії. Це за 200 кілометрів. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер».
У Кандагарі у мечеті прогримів вибух. Відомо про щонайменше півсотні загиблих, ще понад сотня поранених. До місця інциденту прибули медики, усіх постраждалих ушпиталили. Очевидці розповідають, що були три вибухи у різних частинах мечеті. Водночас афганські ЗМІ пишуть, що найімовірніше вибух вчинив терорист-смертник. Але наразі жодне терористичне угруповання відповідальність за напад на себе не взяло. Висилати з країни нелегальних мігрантів дозволив парламент Польщі. Ще спрямував 350 мільйонів євро на спорядження стіни на межі з Білоруссю. План будівництва тамтешні депутати теж затвердили. А от Євросоюз тим часом виділяти гроші на зведення паркану не збирається. Чому, розкаже Олена Абрамович. Колись туристичний гід, а тепер нелегальний мігрант із Ємену Мохамед за останні 2 місяці потрапити до ЄС через Білорусь намагався 11 разів. Та марно, польські прикордонники щоразу розвертали його. Вони казали нам, заведемо вас у табір від ООН, і брехали. Ми з ними йшли, але вони нас потім просто виштовхували на інший бік кордону, до Білорусі. Забирали телефони і ламали сім-карти. Щодня польська прикордонна служба розвертає на кордоні близько 500 мігрантів з Афганістану, Іраку, Сирії та інших країн Близького Сходу. Згідно з європейськими законами, Варшава мала б спочатку дозволити їм подати прохання про притулок. Та польська влада, попри критику Брюсселя, вибрала іншу тактику. Є стратегія. Якщо для шукачів притулку ускладнити в'їзд до ЄС, постійно розвертаючи їх і посилаючи на ризик смерті, вони врешті-решт відмовляться від цієї затії та повернуться до країни, з якої приїхали. Ризик смерті справді є. У четвер польська поліція виявила тіло 24-річного сирійця недалеко від білоруського кордону. Це вже п'ятий загиблий від виснаження та переохолодження за останні 2 місяці. Польські прикордонники запевняють, надають медичну допомогу тим, хто її потребує. Сирійка Зайнаб саме цим і скористалася. Сказала, що їй терміново потрібно до лікаря, і так нарешті потрапила в Польщу. Перед цим її 4 рази приводили назад. Коли я сказала, ви що, мені збрехали? Заманили, щоб привезти на інший бік кордону? Вони відповідали, ні, табір за 22 кілометри звідси. Ви дійдете. І так кілька разів. Новини про шлях до Євросоюзу через Білорусь розлетілися Близьким Сходом. Мігранти озвучують тарифи. 15 тисяч євро за перетин кордону. Білоруські прикордонники допомагають. Тож, доки в Брюсселі дискутують, як розподіляти мігрантів пропорційніше, Польща узялася будувати бар'єр із колючим дротом, камерами та датчиками руху. Замість поодиноких спроб пролізти і перерізати колючий дріт, ми маємо справу з організованими групами до 130 осіб, які штурмують кордон. Тому навіть 20 офіцерів на кілометр, які в нас є, уже недостатньо. Влада Литви та Польщі зверталась до Єврокомісії з проханням надати кошти на будівництво парканів на кордонах. Проте в Брюсселі відповіли, що чинне законодавство ЄС не дозволяє фінансувати фізичні бар'єри. Та й в цілому тут не в захваті від такої відповіді Варшави на проблему з мігрантами. Тож грошей не дадуть. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Шалена інфляція та постійне зростання тарифів укотре поставили літніх українців перед питанням, чи встигнуть за суцільним подорожчанням їхні пенсії. При цьому урядовці постійно говорять про підвищення рівня державної допомоги, і це вже прописали в проєкті держбюджету на наступний рік. Наскільки відчутна допомога та що прогнозують експерти, дізнавалися наші кореспонденти. Продати стареньке майно, щоб хоч якось вижити. Це район Черемушки в Одесі. І посеред вулиці тут виріс блошиний ринок, як символ сучасного життя місцевих пенсіонерів. Із землі за копійки люди продають книжки, посуд, біжутерію. Торгує і пані Галина. Каже, пенсії 2,5 тисячі гривень. Заледве вистачає на ліки та комірне. А яка тут прибіль? Ми просто віддаємося даром. Просто що у нас накопило за всі наші роки? Ми просто їх роздаємо для того, щоб як-то существувати. Ну просто невозможно на таку пенсію прожити. Невозможно. А це вже інший ринок, продовольчий. Тут ціни б'ють рекорди. Порівняно з минулим роком цибуля подорожчала на 80%, капуста на 40%, буряк і морква на половину. У 1,5 рази здорожчала соняшникова олія та цукор, а вартість м'яса просто шокує. По ціні вертольота, самоліта. Дуже дорого м'ясо, 160,
Почерёв 120. Куриные косточки идём, берём, варим и едим. И тут же хлеб. Ну, стыдно нашей стране. Хлебная страна, да? І хліб от за літо на 3 гривні подорожало. Утім, і це не межа. Експерти попереджають, продукти і далі дорожчатимуть. На це вказує індекс цін виробників. Він уже сягнув 41%, тоді як рівень інфляції лише 11%. Уявили собі, та, різницю? Тобто у тих 41%, у тих 30% різниці між інфляцією і індексом цін виробників, воно рано чи пізно прийде в інфляцію. І в цьому є надзвичайно велика проблема, тому що ми пенсіонеру проіндексували на 11, а фактично споживчий кошик виріс практично на 18. Водночас у проєкті держбюджету на наступний рік прописали зростання мінімальної пенсії на першому етапі лише на 80 гривень. Скільки виросли продукти? Ви от пенсіонерам розкажіть, що інфляція 10%. Які 10%? Та все в рази повиростало. Я вам хочу напомнити, що требували зниження тарифів на 30%. В итоге, що ми з вами отримали? Повищення тарифів в 10-15 разів, повищення цін на всі продукти питання в рази і зниження мінімальної пенсії в 2,5 рази. Со 150 долларов до 60 долларов, в долларовом эквиваленте. Мы любим опираться и сравнивать нашу страну с западными странами. Так там люди мечтают выйти на пенсию и зажить нормальной жизнью. А сегодня у нас вынужден работать каждый четвертый, пятый пенсионер. Кого берут на работу? 80% сегодня пенсионеров живут за чертой бедности. 80% пенсионеров не получают тот прожиточный минимум. И они или влачат жалкое существование, нищенствуют, другими словами, или им помогают их дети. А если не будет возможности помогать їх дітям, то вони вимушені виходити і стояти на паперті. Для відчутного збільшення пенсій необхідні надходження до бюджету. А для цього треба розбудовувати економіку, створювати робочі місця та підтримувати малий і середній бізнес. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Претензією на Агату Крісті колишня держсекретар США і суперниця Трампа на президентських перегонах Хіларі Клінтон випустила свій перший детективний роман. У ньому крутий сюжет та натяки на сучасних політиків. Про що саме пише Клінтон і що і кого висміяла у книжці, Дмитро Напченко прочитав та оцінив її роботу. 494 сторінки, 30 доларів за примірник. У співавторах – канадська авторка детективів Луїс Пенні. Хіларі Клінтон відтепер не тільки політик, а ще й письменниця. Її дебютний роман називається «State of Terror» – «У стані жаху». І головна героїня в ньому дещо схожа на саму Хіларі. Це така собі сучасна міс Марпл, держсекретар США Елен Адамс. За сюжетом, Держдеп розплутує злочин, який загрожує всьому світові. Загадковий терорист заклав ядерні заряди в кількох європейських столицях і навіть три на території Америки. І в найкращих традиціях Джеймса Бонда злочинця намагаються в останню мить схопити, знешкодивши бомби. Але замість агента 007 – жінка-чиновниця та ще й прообраз самої Клінтон. На перших сторінках книги зробили спеціальне попередження – всі збіги з реальністю випадкові. Але це, скоріш, для того, щоб уникнути судових позовів, бо цих збігів з реальністю в тексті аж надто багато. І саме завдяки ним Хіларі сподівається зробити свій дебютний роман бестселером. Зокрема, у книзі Клінтон як могла познущалася з Дональда Трампа. Пише про колишнього президента Еріка Дана, який не прийшов на другий термін, грає в гольф у Флориді і планує повернутися. Навіть оточення в книзі називає його «Ерік Тупак». Також за сюжетом героїня телефонує в Лондон прем'єр-міністрові Беллінгтону, в якому вмить простежується образ Боріса Джонсона. Адже Хіларі описує його як чоловіка з розпатленим волоссям, присмаком неохайності, який намагається приховати свою безграмотність, постійно цитуючи латинські крилаті вислови, і самозакохано не слухає, що йому каже співрозмовниця. Ця жовчна іронія, яка притаманна самій Клінтон, і стала родзинкою роману. Звісно ж, не всі від нього в захваті, як і від самої Хіларі, які не можуть пробачити і десятиліть панування Клінтонів в політиці, і суперництво із Трампом у 2016-му. Назву «State of Terror» можна ще дослівно перекласти як «Держава терору» чи «Країна жахів». І в коментарях у соцмережах тепер пишуть, мовляв, а не ти сама часом перетворювала Америку на таку державу, коли давала дозвіл на війни та бомбардування? І цілком серйозно. Ось що би сталося з країною, якби ти перемогла. Втім, сама Хіларі негативним відгуком радіє, адже вони лише підігрівають цікавість до її книги. Після програшу президентських перегонів вона не змогла знайти себе в політиці. Зникла на деякий час, проте знайшла неординарний спосіб повернутися в новини. І знову стати людиною, про яку говорить Америка. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман,
Американське бюро телеканалу «Інтер». До слова, зараз Хіларі Клінтон у Каліфорнії. Туди місцевий медцентр з діагнозом інфекція госпіталізували її чоловіка. Як виявилося, колишній американський лідер вже два дні перебуває у відділенні інтенсивної терапії. За даними ЗМІ, недуга експрезидента не пов'язана із ковідом. А прес-секретар Клінтона повідомив, що той у гарному настрої та вже йде на поправку. У Великій Британії під час зустрічі з виборцями вбили депутата. Представника консервативної партії Девіда Еймеса кілька разів ударили ножем під час розмови з громадянами в депутатській приймальні в церкві міста Ліонсі. Одразу на місце нападу 69-річному Еймесу надали медичну допомогу, проте врятувати не змогли. Правоохоронці вже затримали 25-річного підозрюваного, при собі в нього знайшли ніж. Однак мотиви нападу не повідомляють. І про пік пандемії, опалювальний сезон, і про те, під ким хитається міністерське крісло. Ще традиційно про санкції. Про все це говорив секретар Радбезу Олексій Данілов. Буквально 10 хвилин тому закінчився його брифінг після засідання Радбезу. І зараз на Банковій перебуває наша кореспондентка Ксенія Барвіненко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ксенію, вітаю. Розкажи докладно, які ж рішення ухвалили на Раді нацбезпеки та оборони. Тобі слово. Вітаю, Катю. Ну, Рада національної безпеки і оборони сьогодні розпочалася, засідала в новому складі. Дмитро Разумков більше не є членом Радбезу. Натомість його місце зайняв новий голова парламенту Руслан Стефанчук. І засідання сьогодні тривало набагато довше, ніж зазвичай. Брифінг Олександра Данілова, секретаря РНБО, анонсували спочатку на 18:30, але чекати журналістам довелося ще понад годину його. Данілов розповів, що засідання РНБО було присвячено багатьом питанням, зокрема, встигли розробити стратегію оборони України. За словами Данілова, це унікальний документ, перший в історії України. Це такий собі план дій для усіх служб, як їм діяти в разі необхідності і як їм співпрацювати між собою. Також розробили стратегію інформаційної безпеки, а ще стратегію біобезпеки та біозахисту. Данілов каже, що ковід став таким собі викликом для усього світу, тож і Україні потрібно розуміти, як протистояти подібним викликам. Не обійшлося цього разу і без санкцій, їх запровадили відносно людей, які організовували так звані вибори в Криму. Під санкції потрапили 237 чоловік, це в основному члени виборчих комісій. Також під санкції потрапила одна російська компанія МЕРЕ. Вони наразі працюють в Білій Церкві. Ну, після рішення РНБО фактично вони вже ніде не працюють. Данілов каже, що ця російська компанія працювала в Криму, саме за це і потрапили вони під санкції. Обговорили під час засідання також розслідування справ державної зради у цьому розділі, так, у цій частині засідання доповідали генпрокурорка Ірина Венедіктова та голова СБУ Іван Баканов. Данілов заявив, що у цих справах зараз Україна розшукує понад 400 людей, ще багато справ лежать у судах, тож такі звіти необхідні, аби стежити, як все це розвивається, як ідуть суди і як шукають людей. Ви знаєте, що Віктор Янукович, який був засуджений по 111 статті, він не один із таких високопосадовців. І на сьогоднішній день розслідується кримінальна справа, де люди, які займали посаду президента, голови Національного банку, міністрів, співробітників інших центральних органів, вони сьогодні є в кримінальному провадженні. Відносно їх сьогодні є відповідні служби безпеки України, відбуваються відповідні процесуальні дії.
говорили на засіданні і про видобуток корисних копалин. Данілов розповів, що в РНБО хочуть розібратися, яким чином деякі українські компанії отримали ліцензію, аби добувати ті чи інші корисні копалини. Розібратися з цим РНБО доручила Службі безпеки України. Данілов також заявив, що від сфери надрокористування цього року хочуть отримати в український бюджет 50 мільярдів гривень, і цю сферу загалом взяли на контроль Радбезу. На засіданні доповідав також міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Він розповів про боротьбу з злодіями в законі та взагалі з криміналітетом. Данілов, фактично передаючи слова Монастирського, заявив, що усі злодії в законі, проти яких наклали санкції, вони або не в Україні, або сидять у СІЗО. Також Данілов розповів, що минулого разу під час запровадження санкцій в документах припустилися помилок щодо 108 людей. І у зв'язку з цим багато людей у профільних міністерствах залишилися без посад. На превеликий жаль, в рішенні Ради нацбезпеки і оборони, які готувалися раніше, була свідома чи несвідома була помилка відносно 108 осіб, які ми вже виправили. Міністр проінформував, що 8 безпосередньо людей, які були причетні до оформлення всіх документів, вони понесли покарання, частина з них звільнена з лав Міністерства внутрішніх справ. Дві людини понижені, якщо я розумію, скажімо так, там в ієрархії роботи цього міністерства. Щодо боротьби з контрабандистами, також на Радбезі слухали звіт представників Одеської митниці. Данілов заявив, що ситуація вже краща, контрабанди стало менше, відповідно доходи в бюджет збільшилися, але на Раді національної безпеки та оборони вирішили, що митниці все одно не вистачає людей, тож потрібно посилити кадрове забезпечення. Ось такі питання розглядалися на Радбезі сьогодні. Катю. Дякую, Оксаню. Це була наша кореспондентка Оксанія Бородіненко з Офісу Президента, де сьогодні відбулося чергове засідання РНБО в оновленому складі. День білої тростини визначає сьогодні у світі. Це символ незрячої людини. І саме сьогодні спеціально для людей з вадами зору у Харківському театрі для дітей та юнацтва поставили прем'єру вистави «Скляний звіринець». Щоб незрячі змогли уявити, що відбувається на сцені, дійство супроводжує тифлокоментар. Як це працює, розкаже Світлана Шакера. Влада незряча з дитинства. Сьогодні вона прийшла в Харківський театр юного глядача на виставу «Скляний звіринець». Сприймати дійство на сцені дівчина зможе за допомогою спеціальної гарнітури. У навушник дівчина чутиме тифлокоментатора. Він сидить поруч зі сценою і докладно розповідає про все, що відбувається. З'являється Том. Він неспішно озирається довкола. Обходить по краю сцени. Підіймається по сходах ліворуч. Текст для тифлокоментатора писали самі працівники театру. Власноруч під час репетицій. Я дивилася репетицію, дивилася, де можна мені сказати репліку, що якщо відбувається дія і актори затихають, але відбувається щось важливе, я повинна про це розказати людям. І в деяких моментах я навіть просила робити спеціальні паузи, кажу, ви там зробіть вдих і видих. А я за цей час встигну сказати репліку. Із тифлокоментарем перегляд вистави для незрячої людини більш повний, ділиться влада. І при цьому він не відволікає інших глядачів. Бувають сцени такі, як де реплік нет, тобто нету діалога. І в основному все робиться, як це, мімікою правильно назвати, либо же жестами, і ти їх понять не можеш. Ти вже починаєш представляти, що да, хорошо, що Он улыбнулся. Или
Вот он там плачет. Режисерка вистави «Скляний звіринець» розповідає, саме цей твір переклали на доступне для незрячих людей сприйняття випадково. Але багато моментів дуже співголосні з життям людей із обмеженими можливостями. Паралелі якісь, тому що там ось цей герой, його жених, він все время розказує, що треба преодолівати це, ви прекрасна, ви прекрасна така, яка ви є, треба в себе вірити, треба, ви красива, треба знаходити хороше, лучше в собі. Реалізувати цей проєкт вдалося завдяки грантам, бо самотужки закупити обладнання, яке коштує понад 110 тисяч гривень, театру не під силу. Ми з'ясували, що в нас на теренах Слобожанщини близько 5 тисяч людей з порушенням зору, близько 5 тисяч людей з порушенням слуху. Тому ми зрозуміли, що це аудиторія, ну, це на 10 людей і це того вартує. Після вдалої прем'єри в театрі планують поставити щонайменше ще 3 п'єси із тифлокоментарем. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. На Канарах не стухає вулкан, Греція та Філіппіни потерпають від потужних повеней, а у Сіднеї випав град. Більше про негоду у світі дивіться в нашому огляді. 60 землетрусів за день та гори попелу. На Канарах четвертий тиждень вивергається вулкан Кумбре-В'єха. Розпечена лава стікає з головного кратера масивними потоками. Охолоджуючись, застигає і перетворюється на гори попелу. Ним уже вкрито майже 600 гектарів території. Зруйновані 1500 будинків, знищені плантації авокадо і бананів. Більшість місцевих жителів із зони лиха евакуювали. Утім, там ще залишається близько 15 людей. Греція потерпає від небувалих повеней. В Афінах затопило кількасот будинків. На острові Евбеї, який зазнав найбільших збитків під час серпневих пожеж, десятки людей змушені були покинути свої домівки і розташуватися в готелях або податися до друзів чи родичів. Через бурі закрили автошляхи. Десятки машин залишилися покинутими. На допомогу людям із затоплених і віддалених районів острова Корфу відрядили рятувальні вертольоти. Влада закликає жителів пересидіти негоду вдома. Очікують, що вже від завтра погода в країні почне покращуватися. До 30 зросла кількість жертв шторму на Філіппінах. Ще 14 людей вважають зниклими безвісти. Буря Компасу, що вирувала в країні, спричинила повені та зсуви ґрунту. Майже 2 тисячі людей евакуювали. Нині від стихії потерпає Гонконг. Одна людина загинула, ще 20 травмовані. Через негоду у місцевих школах зупинили навчання, а на фондовому ринку скасували торги. А в Австралії по передмістю Сіднею вдарив град. Гігантські крижані кулі засипали газони і дороги, побили дахи та автівки. Вирувала негода близько 15 хвилин, хоча раніше синоптики прогнозували регіону торнадо. Тож, вочевидь, стихія ослабла. Екстремальна погода нищить плантації літнього чаю на Тайвані. Саме там вирощують один із найдорожчих у світі сортів. Та через зміни клімату врожай скоротився наполовину, кажуть місцеві виробники. Як адаптуються до примх погоди фермери та що саме відбувається на високогірних чайних полях, дивіться далі у сюжеті. Мальовниче тайванське містечко Мейшань. Фермер Чен Шуньїх дивиться на свої чайні поля і лише зітхає. Торішня посуха, часті зливи цього сезону, знищили майже весь урожай і змусили адаптуватися до екстремальних кліматичних змін. Погода – найскладніший елемент контролю у виробництві чаю. Ми можемо перевірити інші складові виробничого процесу за допомогою обладнання, але ми безсилі перед кліматом, а отже нам потрібно компенсувати це в інший спосіб. Масштаби виробництва тайванського чаю ще не такі, як китайського чи індійського. Проте чого не вистачає в кількостях, компенсують якістю. Особливо цінний високогірний сорт улун. Чай вирощують у горах навколо Мейшеня ще з часів китайської династії Цін у 19 столітті. Експерти переконують, що на смак напою впливає навіть пора року. Чай дуже чутливий. Упродовж 2 місяців вегетаційного періоду вологість і температура повітря можуть вплинути на його хімічний склад. Тому зміни клімату – вагомий чинник. Цьогоріч чень отримує лише 600 кілограмів чаю. А це вполовину менше, ніж минулої осені. Такий неврожай замовлений також дією різних шкідників, що поїдають листя.
Через зміни клімату вирощування чайних дерев буде, по-перше, дуже обмеженим, а по-друге, призведе до масового розмноження шкідників. На деревах і так мало листя, а тут ще й це. Якщо з кліматичними змінами як слід не боротися, то деякі чайні дерева взагалі можуть зникнути. Тайванський науковець Лін наразі досліджує нові види шкідників на плантації, а також навчає фермерів, як ідентифікувати паразитів і боротися з ними. Вікторія Парфенюк, телеканал Інтер. Пошкоджену картину Бенкса продали за рекордні 25 мільйонів доларів. Із молотка пішла робота дівчинка з повітряною кулею, яку під час попереднього аукціону до половини знищив умонтований в раму шредер. Після цього витвір отримав назву «Любов у сміттєвому баку». Попередній власник заплатив за нього у 18-теро менше – близько 1,5 мільйона доларів. Оціночна вартість роботи перед останніми торгами становила до 8 мільйонів доларів. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA. Гарного вам вечора та до зустрічі.